Добрий ранок. Рада вітати всіх учасників форуму, які тут сьогодні в цій залі, і ті, хто приєднався онлайн. І найперше, що я хочу зробити, це вже ж подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо тут сьогодні зібратися. Що ми можемо не просто зустрітися і спокійно говорити про нашу культуру і планувати її розвиток. Це, направду, великий здобуток всіх, хто бореться, кожної та кожного, що на третій рік ворожого вторгнення наша культура розвивається. І що в містах, де постійно звучать сирени повітряних тривог, в той же самий час заповнені театри. Мене вразила цифра від театральної спілки, що за ці довгі місяці повномасштабного вторгнення у нас вийшло понад 600 нових спектаклів. Не можна собі уявити таку цифру. Що в той час, коли ворог цілить в бібліотеки, ви знаєте, відкрилася рекордна кількість нових книгарень. Що, мабуть, ніколи не було такої потужної Шевченківської премії, як цьогорічна. І частина учасників, частина лауреатів її зараз на передовій. Кажуть, що творчість – це реакція на випробування. Але, займаючись всеукраїнською програмою ментального здоров'я, я б сказала по-іншому. Творчість – це форма нашої стійкості. Одне з гасел нашої програми – перетворити біль на силу. І це саме те, що робить наша сучасна культура. І в цьому є місія. Отже, і місія кожного і кожної, хто в цій залі, і місія кожного проєкту. Нашу стійкість одночасно і відображає, і створює сучасна культура. Поети і поетки в окопах, художники, творці фільмів, спектаклів. Але не забуваємо, що це робить і наша класика. Ось чому стільки заходів вже було присвячено і має бути присвячено деколонізації нашої культури. Поверненню світових українських імен і спадку, які сторічними привласнювала і продовжує, на жаль, привласнювати імперія. В цьому сенсі кожен підпис під полотном Малевича, що це є український художник, це не просто відновлення справедливості, це ще один потужний голос України в світі. Але ми не хочемо, щоб від нашого голосу говорили лише гармати, лише зброя. Україна захищається і буде захищатися. Але в той самий час ми заслуговуємо і хочемо асоціюватися з цивілізацією та потужною культурою, говорити голосом творчості і творення. Тому так важливо, що Україну було обрано членом Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І історичний центр Одеси додано до переліку пам'яток світової спадщини, так само, як раніше були додані Києво-Печерська лавра, Софія Київська та історичний центр Львова. Важливо, що до України на батьківщину повернулося скіфське золото, що повертаються імена і справи наших авторів, що Україна має офіційне представлення в світових мистецьких майданчиках, Венеційські бієнали та Венеційському кінофестивалю, Берлінале, а також на новій Мальтійській бієнали цього року. І долучилася до участі в 9 ярмарках світового рівня, літературних ярмарках. У Варшаві, Лондоні, Франкфурті, Латинській Америці. Українська культура вже давно готова давати і віддавати, аби лише її чули, бачили. І в цій залі саме ті, від кого це залежить. Ми частина світової культури і маємо посідати в ній законне і гідне місце. За час спротиву Український інститут книги підтримав видання понад 130 найменувань нових книжок. І пишаюся тим, що вони будуть доступні по всьому світі на українських книжкових поличках, які ми відкрили вже в 190 бібліотеках 46 країн світу та в бібліотеці ЮНЕСКО. Разом це 47 тисяч книжок, які теж стануть нашими голосами. Нашим голосом українською мовою заговорили вже 82 світових музеї та історичні пам'ятки у 42 країнах світу. З одного боку, це голос батьківщини для наших вимушених переселенців і українців в світі, але це ще й голос України, країни, яка бореться в тому числі і за те, щоб
всі пам'ятки зберігалися, щоб їх не торкнулася нічия агресія. Голос країни, яка захоче культуру і цивілізацію, не тільки свою, а й світову, від сучасного варварства. В цьому залі є посли іноземних держав, представники міжнародних організацій, з якими ми співпрацюємо в цих проєктах. Я вдячна за цю роботу і впевнена, сподіваюся, що і ми, і Міністерство культури та інформаційної політики будемо працювати іще активніше. Не заради формальності чи галочки, а з думкою про те, що кожен культурний проєкт в нинішніх умовах – це захист України, це внесок у її виживання і відновлення. Культура – це також порозуміння. І чим краще і швидше нас зрозуміють, тим легше буде тим, хто зараз на фронті. Саме про це, про голос України і про його розуміння, цьогорічна премія «Оскар» за документальний фільм, який отримала група Мстислава Чернова. І я дозволю собі трішки перефразувати самого Мстислава, те, що він сказав, що ми б усі хотіли, щоб приводу для цього фільму, тобто трагедії Маріуполя, не було. Але ми вдячні героїчним людям, які дали голос цій трагедії, які змусили світ її побачити. Бо культура – це також про свідчення. Свідчення, від яких не можна відвернутися. І потрібно свідчити по Україну і нас. Звучати, не боятися свого голосу. Робити його чутним. Дякую всім, хто це робить.